Таким хороводом пластуни Хмельницького розпочинають фестиваль. Виховниця пласту Людмила Барабаш розповідає, на фестивалі також проводяться майстер-класи з народних промислів. Для того, щоб ми підняли ті традиції і наші звичаї, які мали наші пращури. Це ці веснянки, гаївки, танки. Хмельничанки Любові син другий місяць відвідує наймолодшу групу пласту «Пташата». Хочеться більшості дитині пояснити про Україну, про наші традиції, щоб це донести, щоб вони розвивалися. Скаути середньої групи «Новачки» Софія та Анна в пласті вже рік. Мені подобається. Ми були в таборі, ми постійно щось робимо. Ми побули у Старокостянтинові в лагері, ми їздили ще в Кам'янець їздили. Вроді все, але ми ще маємо їхати літом в табір вже на 10 днів. Даниїл належить до найстаршої групи юнаків та юначок. В пласті 4 роки. Розповідає про форму, в якій одягнені пластуни. Ці нашивки – це ті місця, тобто ті події, де я був. Вони даються за якісь там фестиваль, табір або ще щось. Малинова хустина – це означає, що я є юнаком. Софія належить до групи юначок. В пласті рік, розповідає, скаути організовують збори щотижня. Ми займаємось підготовкою до таборів. Тобто вивчаємо, як в'язати вузли, як приготувати собі їжу на вогнищі, як розпалити це саме вогнище, поставити намет. Керівниця міського осередку Станична Оксана Панчук говорить, пластунами можуть стати діти з будь-якого віку. До міського пласту приймають з 2 років. Додає, наразі міський пласт налічує 50 членів. Найменші пластують лише з батьками. Це таке родинне пластування, і мама чи татко мають обов'язково бути на сходинах і на усіх наших заходах з дитиною. Може бути сім'я, може хтось один з батьків. Новацтво пластує вже самостійно. У них є спеціальна програма, яка відрізняється від пташачої, вона більше навантажена, вона більше орієнтована на самовиховання. Юнаки і юначки таборують уже і пластують у наметах, так само без батьків, звичайно. І це вже діти, які можуть і самостійні проекти писати, і брати участь у якихось рейдах пластових. Оксана Панчук додає, наступний захід пластуни проводитимуть 27 травня. Влітку розпочнуть таборування. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.